Привіт. Сьогодні у нас такий похмурий день. У нас сьогодні зранку йшов дощ. Дощ такий ще й непоганий пройшов. Ну і ще сонечка немає. Напевно, ще і днем буде дощ. Щось таке нахмурилося. Давно у нас не було такого дощу хорошого, як пройшов. Ось так промочив землю. Непогано промочив. Але хоч і похмура погода, але пташки все рівно дуже гарно співають. Вчора було сонечко, стільки було бджіл на маліні, літали і гуділи. Але сьогодні також, хоч і похмурий день, їх тут є багато. Гудуть, літають. Квіти і риси вже перецвітають. Ще є деякі гарно цвітуть, але вже багато поперецвітали. Ось такі вони після дощу похилилися. Вони тяжкі такі квіти. Високорослі і тяжкі. І похилилися багато. Ось такі. Ще є красиві. Такі ще є, ось ще цвітуть. А ось ці вже зовсім почти що поперецвітали. Такі є ще пару квіточок. Було їх дуже багато, вже немає. Є в нас ось такий вазон, ми його вже на двір винесли. Щось він дуже став погано рости. Може, хто знає, чим його підживлювати хорошим чимось. Думаємо, може, на дворі ще. Буде краще рости.
Ось уже такі розочки починають розпускатися. Будуть скоро цвісти. Не знаю, як вони називаються. Дуже красиво цвітуть вони. Ще ось така біленька розочка хоче зацвітати. Ну, така. Невеличкий кущик її. В тому році вона була невеличка, і в цьому році також. Така розочка. Ще ось така є. Також маленький кущик. І не знаю дуже, що це за розочка. Така вона невеликим кущиком росте. В тому році вона була зовсім маленька-маленька при самій землі, а в цьому році вже вища. Ось такі іриси ще цвітуть у нас. Але також вже перецвітають. Дуже красиві були, як зацвіли всі. Ще ось така плетуча роза у нас зацвітає також. Я її посадила із зрізаної квіточки. І ось така вона вже в нас виросла. Дуже на ній багато пуплянків. Буде їх дуже багато. Мені колись подарували такі квіти, і я з одної квітки посадила. І ось така уже у мене виросла плетуча розочка. Такий кущик. Дивлюсь, гості до нас завітали, ходять по городі. Ось такі чорногузи. Там ще є один, тільки він чуть-чуть далі буде. Ось вони один, там другий. Ходять по городі, щось собі збирають. Їх тільки двоє, напевно, парочка. І ще такі у нас квіти зацвіли, напевно, волошки вони називаються, ось такі вони. Їх, звісно, дощ трошки помочив, ну дуже красиві такі. Я думаю, що вони називаються волошки, тому що вони схожі на волошки. Такі волошки є сині, а це такі розовенькі, ну дуже красиві. Ось така краса зараз цвіте у нашому саду.